Друзі, ранок, Житомирщина. Ось подивіться на цю красу. Дивіться, це наш цукіні Далфер від насінневої компанії Innova Seeds USA Каліфорнія. Дивіться, яка краса. Гарний плід, товарний, рівненький, гарне забарвлення. Має відмінні смакові властивості. Ось бачите, який самий кущик. Цвіте, плодоносить. Ось, бачите, ліс такі плоди. Всім дуже рекомендую цукіні Далфер від Innova Seeds. Ви будете дуже задоволені протягом цього сезону. Вирощуйте і насолоджуйтесь. Супер!